І просто зараз лідер гурту Козак Сістем Іван Леньо на зв'язку із нами. Я вітаю вас. Слава Україні! Героям слава! Тож, будь ласка, розкажіть більше про ваш тур Європою. Скільки концертів було, які враження, чи справдилися ваші сподівання зі збору коштів? І власне, для кого ці дрони, які ми бачили на відео? Зрозуміло. Ну, дивіться, ідея поїхати в такий тур виникла тоді, коли ми з хлопцями поїхали на передову, саме там, де мій підрозділ базується, і пограли хлопцям те, що називається «Просто небо». І ми зрозуміли, що під час війни грати квиткові концерти, особливо в тих місцях, де може прилетіти, це небезпечно. Натомість збирати людей невеличкими такими групами і грати їм концерти, так як ми робимо на передовій, це якраз достатньо можливо. Після того ми зіграли такий концерт у Львові, і де зрозуміли, що це дійсно великий дуже резонанс. Ну, по-перше, немає бар'єрів між музикантом і глядачем. По-друге, це дуже такий вуличний формат, в якому вже присутня якась така енергетика, спільна енергетика, енергетика єднання. Людина може доторкнутися, може поспівати з нами, зіграти на чомусь, якщо вміє якусь пісню, підіграти, фотографуємося, розмовляємо, спілкуємося. Так? І ми такий тур зробили Україною, і зрозуміло, що це важливо робити у всьому світі, де є українці. Чому саме українці? Тому що більше 5 мільйонів людей знаходиться за межами України. Це здебільшого жінки і діти, які були змушені виїхати з гарячих точок. Вони виїхали з окупованих міст, дехто вже не має куди вертатися. Вони всі знаходяться в такому підвішеному стані. Їхній моральний стан далекий від ідеального. На руках діти, невідомо, коли закінчиться війна, чоловіки воюють, все це створює такий от, ну, негатив, який накопичується, і людям стає страшно, і, в принципі, в них появляється достатня депресія. І от коли ти їдеш в такий тур, цих міст було 12, насправді, і, ну, нема сенсу перелічувати, це вся Польща, фактично, і плюс Прага і Берлін. От, тоді ти розумієш, що це не тільки волонтерство, це більше можливість долучити людей, от саме тих, хто не може бути на передовій, долучити до руху спротиву. Бо воюєш не тільки ЗСУ. Якщо ми говоримо про масштабну війну, то ЗСУ відповідає за мілітарну частину, але є ще інформаційний фронт, є гуманітарний фронт, є економічний фронт. Фронтів багато, і кожна людина може себе знайти на будь-якому із цих фронтів. Я завжди про це говорю на концертах. І роблю якусь таку навіть невеличку інформаційну таку накачку людей, щоб вони розуміли, в якій стадії війна, що в нас, в принципі, слава Богу, все більш-менш нормально, що ми на якихось участках навалюємо, на якихось участках стримуємо, що це не буде безкінечно, але не потрібно чекати, бо велика помилка людей, які не дотичні до війни, до руху спротиву, це чекати. От не можна стояти осторонь війни. Треба знайти себе, знайти свій сегмент і бути ефективним. А дрони, які ми купили, вони підуть, один піде в мій підрозділ, інший піде на 10-ту гірсько-штурмову, 59-ту бригаду Барсука. Ну, піде по бригадах, піде по наших друзях, які воюють. Цікаво, а де більше жертвували, в яких країнах, в яких містах, можливо? І будете хто вражені, це були, українці одинаково чи європейці? Я кажу, будете вражені, одинаково. Майже всюди однаково, залежить від кількості людей, яка прийшла, але в загальному сума, якщо вирахувати затрати, тому що цей тур – це повністю на нас. Ми самі оплачуємо дорогу, проживання, готель, їжу, апаратуру, ну все на нас. Да? Тобто якщо відкинути оці витрати, то в загальному десь всюди плюс-мінус однаково. Ну от так, що можна купити дрон. Ну, а загалом ви і сподівалися стільки зібрати, скільки… ви мене чуєте? Зараз, я зіб'ю, тут дзвонять, ага. Я зіб'ю зараз. Ага, так, да, будь ласка. Можемо говорити? Щодо ваших сподівань, хотілося запитати. Ви сподівалися стільки зібрати, як вийшло в результаті? Дивіться, ми нічого не сподіваємося, тому що це, ну, якби, проби. Це проби. Це, ну, війна взагалі заставляє людей імпровізувати. Чим українці, власне, сильні, це те, що ми дуже багато речей робимо не за правилами. Тому що ми хочемо зберегти своє життя, ми хочемо врятувати країну, ми хочемо виграти війну. І ми робимо дуже багато таких ініціатив, яких раніше ніхто не робив. Ми коли їхали, ми допускали, що ми взагалі в ноль приїдемо, або навіть
навіть в мінус. От. А вийшло зовсім навпаки. Вийшло, ну, по-перше, дуже емоційний тур, бо багато людей приходить, достатньо багато. Ну, 3 тисячі людей було в Празі, в Берліні менше. Це все залежить ще від можливостей самої країни і самого міста. Бо ми ж граємо на вулицях, це треба брати дозволи. І десь можна, десь не можна. Десь нам давали не дуже гарне місце, а десь давали місце, де скупчення людей автоматично велике. От. Але, ну, насправді ми очікували якийсь результат, але щоб аж такий, то не очікували. Серед глядачів кого було більше, європейців чи українців? Що це була за публіка переважно? Українців, безперечно, українців. Це люди, які, кажу, виїхали в Маріуполь, Бердянськ, Херсон, Харків, Бахмут. Ну, тобто це або вже окуповані, на жаль, міста, або ті міста, в яких точаться бої, прифронтова зона. Тобто, кажу, здебільшого це жінки і діти. Скажіть, а як по відчуттях, як сприймають Україну? Наскільки відчутна підтримка, чи немає втоми від України, про яку останнім часом багато говорять? Безперечно, втома є. Втома є, але не така втома, що там прям руки опустилися. Тому що втома зараз від цієї війни, я думаю, взагалі усього світу. Бо вже 5-й місяць, це забагато. Але немає опускання рук, є... Ну, це від людей залежить, знову ж таки. Є люди оптимісти, є песимісти. Є люди заряджені, є люди нитики. І в даному випадку з тим, з ким ми спілкуємося, принаймні нам дуже багато допомагають поляки, чехи, німці. Тобто, окрім того, що ми робимо з козахсистом, я ще паралельно маю свої кейси по волонтерці. І мені присилають багато дуже речей, які я відвожу на фронт. Тому поки що я не бачу ніякої зневіри, бо одне я точно вам можу сказати, я спілкувався з поліцейськими німецькими. От, вони усвідомлюють, що українці, власне, стримують Гітлера, ну, я оговорився, Путіна, стримують від того, що він прийде в Європу. Вони це розуміють і тому допомагають. Пане Іване, напередодні в Києві прощалися із Глібом Бабичем, ветераном, волонтером, поетом, автором текстів пісень вашого гурту, зокрема. Прийміть наші співчуття, по-перше. І розкажіть більше про вашу спільну роботу, про дружбу з ним. Яким був Гліб? Знаєте, мені важко говорити про Гліба в минулому. От чесно, я не можу змиритися з цим. Я навіть не пішов на похорон, тому що я не витримую цього. Мені сповістили про його смерть за годину до концерту в Гданську. Я не міг вийти на концерт, мене довго відкачували. І я таки вийшов, якось відспівав, але повірте, це дуже важка втрата, бо він був неймовірно близьким нам по духу, по манері мислення, по рівню патріотизму, по рівню таланту. Він був брат, він був одним із козаксистів фактично. От. І його втрата – це так боляче, що говорити. Він був дуже світлою людиною, дуже талановитою людиною, впертою, завжди любив досягати свого. Ми часто сперечалися, але це приводило до хорошого результату. Ті пісні, які ми написали разом з ним, вони відрізняються від решти пісень. Саме в бік от філософії Гліба. І я кажу, мені так прикро, що нема слів. Взагалі, коли ти втрачаєш найближчу людину, то немає слів, яким були би це описати. Тому мені важко про це. Ну, через кілька днів після загибелі Гліба ви випустили пісню пам'яті його. А скажіть, чи будуть іще з'являтися пісні на його тексти? І які? Ось гарне питання. Я думаю, що будуть. Які, не скажу вам зараз, бо я не можу ще відійти. Я не сприймаю відсутність Гліба. Він для мене завжди поруч. І я поки що не готовий продовжити там читати його вірші, тому що в мене є його вірші для того, щоб виникла якась мелодія і виникла пісня. Важко це, повірте, це дуже важко, але однозначно Гліб буде з нами завжди. От доки я буду жити, я завжди був йому вдячний за науку життєву, за ті філософські речі, які він вніс в козаксистам. Він був великий, він був геній. Пане Іване, я вам дякую, що ви погодилися приділити нам час. Тримайтеся. Нагадаю глядачам. І ви тримайтесь. Іван Леньо, лідер гурту «Козак Систем».